Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Lark Seeds». На оригінальній упаковці від компанії «Lark Seeds» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного виду, назва культури, в нашому випадку це «Кавун АУ Продюсер». Також нижче має бути вказаний номер партії, чистота, кінцевий термін використання та кількість насіння в упаковці. Нижче зазначено, що дане насіння протруєне тірамом. З іншої сторони упаковки на іноземній мові зазначена інформація від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.